Вітаю вас. У Житомирі 29 грудня. В ефірі СК1. Випуск новин. Отже, коротко про головне. Передноворічна сесія. Депутати розглянули останні питання у цьому році. Одну із депутаток піймали на кнопкодавстві. Міський голова, депутати та журналісти обкатали нову тролейбусну лінію на Сурунгору. У Житомирі відкрили адміністративний центр спецпідрозділу КОРД. Про ці та інші новини – далі. Передноворічна сесія. Депутати розглянули останні питання у цьому році. По традиції не обійшлось без скандалів. Прийшли ображені підприємці, які мають знести кіоски. Про деталі розкаже Ніна Корецька. Всього за 3 години депутати Житомирської міської ради розглянули всі питання порядку денного. Але спокійно все не пройшло. Спершу надали слово представникам бізнесу. Один із підприємців звинуватив депутатів у прийнятті рішень на сесіях із помилками та неточностями. Та просив думати про народ, а не про свої інтереси. Хочу зразу подякувати шановних депутатів за те, що вони допомагають підприємцям Житомира з такими цінними подарунками. Перед Новим роком знос 42 МАФів, які стояли з погоджувальними документами. Це великий ваш внесок за те, що громада обирає вас рішати їхні проблеми. Міський голова пообіцяв розібратись у цьому питанні та тимчасово припинити демонтаж МАФів. Далі депутатка Наталія Леонченко оприлюднила інформацію про те, що у бюджеті міста закладено близько 500 мільйонів прихованого дефіциту. Чому цю інформацію депутатка озвучила після того, як на минулій сесії погодили бюджет, невідомо. Пані Наталія на сесії запам'яталась в першу чергу не цим. Увагу привернув факт кнопкодавства. Депутатка проголосувала і за себе, і за свого колегу. З питань бюджету депутатської діяльності підтримали дане проект рішення, тому ставлю його на голосування в цілому. Будемо голосувати. Далі почали розглядати питання порядку денного. 23-те з них – про звільнення заступників міського голови. Одноголосно депутати підтримали заяву про звільнення першого заступника міського голови Олексія Ясюнецького. Це для мене дуже відповідальна робота. Не буде перебільшенням сказати, що найвідповідальніша робота в моєму житті зараз, наразі. Ось, я бажаю міському голові передусім втілити всі його задуми, величезні проекти в життя, ну і від реалізації без підтримки депутатського корпусу ці проекти не втіляться. Тому я вам бажаю роботи злагоджено, так як це зараз відбувається. З Новим роком всіх. Дякую і успіхів. Дякую всім. Сидір Кізін знову підняв питання, вже висловлене на сесії облради, про те, що кошти з бюджету міста та області через Держказначейство йдуть прямо до Сбербанку Росії. Кошти якихось комунальних підприємств фактично прямо йдуть на в цю установу, яка є державним російським банком. Фактично, ми підтримуємо таким чином агресію, підтримуємо фінустанову країни-агресора. Депутат Сергій Гарашчук заперечив цьому. Його підтримав міський голова. Немає у нас рахунків за цією інформацією в установі Сбербанку. Ми всі рахунки перевели у Каргазбанк. Це Да. Ну, у нас немає таких рахунків, ми всі перевели в Укргазбанк, Ощадбанк і Приватбанк. Ось така напружена передноворічна сесія. І розгнівані підприємці, і звільнення, і порушення закону України. У 2017-му сподіватимемось на дива та зміни в кращий бік. Ніна Корецька, Ігор Андрух, телеканал СК1. Впіймали на кнопкодавстві. Найопозиційніша депутатка Наталія Леонченко проголосувала за себе і свого колегу. Про зовсім не позитивний прецедент. Далі Костянтин Касьян. Питання містобудування, з питань бюджету, депутатської діяльності підтримали дане проект рішення, тому ставлю його на голосування в цілому. Будемо голосувати. Будет у вас контрольный выстрел.
Це відео ми відзняли під час трансляції 18-ї позачергової сесії Житомирської міської ради. Депутатка Наталія Леонченко проголосувала за себе та свого колегу Володимира Шуста, якого на момент голосування не було в сесійній залі. Після цього голосування ми запитали депутатку, чому вона це зробила. Пані Наталія, доброго дня. Це Ніна, журналіст телеканалу СК1. А це правда, що ви сьогодні голосували не лише за себе на сесії міської ради? Перепрошую, не почула. Це правда, що ви не лише за себе сьогодні голосували на сесії міської ради? А хто вам таке сказав? Ну, це правда чи ні? А ні, це не правда. Ну, але в нас є докази, наприклад, цього, чому так взагалі сталося. Хорошо, є докази, так. Добре, дякую. Ще раз подивимось. Ви могли сьогодні? Ми його приголосували. А це вже уповільнений варіант, де чітко видно, як депутатка голосує зі свого місця, а потім за свого колегу. Ви могли сьогодні? Нам врешті вдалося дістати коментар Наталії Леонченко, і кнопкодавство депутатка спростовує. Ну, інша тематика, але цікаве просто. Ввечері у вас на ефірі. Ми бачили, сьогодні засняли, як ви зразу з двох систем голосування голосували. Можете прокоментувати? Мені щойно перезвонила ваша колега, і я спростувала це. Якщо у вас інші є відомості, будь ласка. Дякую. На першій сесії цього скликання 5 депутатів опозиційного блоку зайняли 5 місць другого ряду лівого крила сесійної зали. Пані Леонченко сидить з краю, а біля неї депутат Володимир Шуст, якого на сесії не було, але його картка голосувала. Ми зателефонували і йому. Ваш виклик переадресовується на автовідповідальник. Нагадаємо, що регламентом Житомирської міської ради та законом України голосування за інших депутатів є порушенням. Аби отримати офіційну інформацію про те, чи голосували із картки депутата Володимира Шуста за його відсутності у сесійній залі, ми надіслали офіційний запит до міської ради. Відповідь ми обов'язково оприлюднимо. Ніна Корецька, Олександр Голобородько, Ігор Андрух, телеканал СК1. Міський голова, депутати та журналісти обкатали нову тролейбусну лінію на Сурину гору. Регулярні перевезення на новій лінії розпочнуться з середини січня наступного року. Як це відбувалось, дивіться у наступному сюжеті. Звичайна справа. Саме такими словами міський голова описав побудову нової тролейбусної лінії до мікрорайону Малікова. На самом деле не так много средств потрачено, і этот проект трамвайне тролейбусне управління силами своїх работников сделало буквально за несколько місяців. Такі проекти должны быть обыденным делом для города. Город должен развиваться, і нічого сложного в этих проектах нет. Лінію побудували, тому вершки житомирського політикуму вирішили особисто перевірити якість виконаних робіт. Тролейбусом прокаталися, вирішили із народом поспілкуватися. Який його маршрут? Зараз поки що він маршрут визначений до паперової фабрики через це місто по Бердичівській, але зараз ми будемо це ще обговорювати, може буде інший маршрут трошки. Ще в нас є час, щоб нас тиснути. Мешканці мікрорайону задоволені появою на їх вулицях тролейбусів. Ну, взагалі це для нас незвично, тому що ми звикли чисто до маршруток. А тут новий вид транспорту, мені здається, це буде набагато краще як і для пенсіонерів, так і для нас. 15 січня планується офіційний запуск лінії. Поки що точно невідомо маршрут, по якому буде рухатись транспорт. Але сам факт появи нової лінії дає житомирянам надію на позитивні зміни. Костянтин Касіян, Ігор Андрух, телеканал СК1. У новорічну ніч житомиряни не залишаться без транспорту. Майже до ранку їздитимуть тролейбуси. До того, щоб обслуговувати громадян, будуть тролейбуси за 5 маршрутами, зокрема номер 1, 2, 3, 4 та 5. У Житомирі відкрили адміністративний центр спецпідрозділу КОРД. 28 грудня керівник департаменту організації діяльності підрозділу Микола Путій та начальник Нацполіції Житомирської області В'ячеслав Печененко передали ключі від нового приміщення, відповідно обладнаного автомобіля та офісну техніку працівникам КОРДу. Житомирщина – одна з перших областей, де з'явився новий підрозділ КОРД або Корпус оперативно-раптової дії. Його бійці пройшли жорсткий відбір та спеціальну кількамісячну підготовку. І уже у вересні 2016 року розпочали виконання службових завдань. Ми всі розуміємо,
в яких умовах будуть нести службу підлеглі, так вони будуть відноситися до служби. Дякую, хочу сказати, міністру внутрішніх справ, голові Нацполіції про те, що в тому, що пішли на зустріч, виділили кошти і в короткий термін, на протязі півтора місяці, з того старого приміщення зробили приміщення єврозразку, що ви можете побачити, хто не був тут ніколи, в якому стані було це приміщення ще півтора місяці тому, яке воно зараз. У Житомирі з'явилась нова поліція, спецпризначенці КОРДу, проходить люстрація усього управління. А от чи почувають житомиряни себе від цього безпечніше? Дивіться далі. При Совєтському Союзі легше було жити. Чувствував себе зовсім по-другому. Діло в тому, що я живу за місто, на дачі. Я тут рідко буваю і тільки буваю днем. Тут для мене безпечно. Тут нічим не вражає. Хожу гуляю, все хорошо, нормально. Мені здається, що зараз світ взагалі в небезпеці, і ніхто не може себе почуватись комфортно в жодній точці світу. Ви ж бачите, що відбувається і в Європі, в тому числі постійні теракти. Чи почуваєте себе в безпеці? Ні. А чому? А от такі, як ви, відстаю. В общем, в принципі, как бы, да. Є как бы, і уверенность, що нас нас хранят, скажем так, потому что рядом живешь в воинской части, знаешь, что эти люди, они стоят на границе, они стоят на твоей защите и, ну, и берегут нас, ну, есть уверенность, в принципе. Да, а чего там на мне? Почуваю. А чему? Потому что я не бачу никаких военных дій, еще чего-то в моем месте, все, добре. Да, почуваю. А чему, можно пояснить? Не знаю, такие ощущения. У меня нема проблем с этим, я никуда не приймаю никаких та проблемних рішень. Я спокійно живу і поки що Бог милував. Для Житомира придбало 350 урн, які, як твердять житомиряни у соцмережах, горять від недопалків. Хоча деякі містяни і самі почали руйнувати нові смітники. Урни від Новоград-Волинського постачальника коштували Житомиру по 940 гривень за одиницю. Загалом смітники обійшлись у 328 тисяч гривень, не враховуючи ПДВ. У соціальних мережах житомиряни активно поширюють фотографії зіпсованих урн та обурюються як їх низькою якістю, так і ганебним ставленням до нового співгорожан. Також нарікають на відсутність тендеру. Передноворічне диво сталося в родині військового Андрія Тутова. Солдат був тяжко поранений під час виходу з Іловайського котла, але справжня біда спіткала його вже у рідному містечку. На нього напали поряд із банкоматом. Після 7 днів у реанімації боєць вижив, але оглух. Ця історія вразила небайдужих з усього світу. На підтримку військового задля збору коштів організували навіть концерти. В соцмережі з'явилось коротке відео про те, як чоловік вперше за декілька місяців почув. Зараз менше дзвона? Ні. От як... Блин, эхо какое-то. Как в актовом за... Есть тут такое. Здесь эхо в кабинете. Я себя слышу же, как в актовом зале. Ты себя слышишь теперь извне. Ну да, эхо. И эхо, естественно, эхо тут есть. Так меньше будет эхо. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь із К1 та хай вам щастить. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 29 грудня. Житомирські футзалісти перемогли на всеукраїнському турнірі. Серна – однією ногою у Барселоні. Ломаченко – боксер року. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Житомирський футзальний клуб «Форца» переміг на АДФ ЛНТУ «Преміум Кап». Команда повернулась з Волині, де відбувся традиційний всеукраїнський турнір з дворового міні-футболу 4-4. Разом з «Форцею» за кубок боролись ще одні представники Житомира – «Газм'яз», якому за призові місця зачепитись не вдалося. «Форца» у фіналі перестріляла клуб «Сахараду» 7-4 і трофей вдруге в історії їде до Житомира. До новин всесвітніх Барселона зробила пропозицію «Шахтарю» по Даріо Серні.
Отже, найближчим часом капітан Гірників має обрати варіант продовження своєї кар'єри. Нагадаю, каталонці вже давно шукають заміну правому захиснику Айлишу Відалю, і Серна наразі в пріоритеті. За інформацією видання Mundo Deportivo, хорват вже отримав від Барси конкретну пропозицію по контракту на півтора сезони. Тим часом Бешикташ продовжує торгуватись за Ракицького. Турецьке видання Аджанспор звітує, що Шахтар начебто підняв ціну на захисника до 30 мільйонів і перемовини щодо трансферу у глухому куті. А бразильський Сантос у найближче трансферне вікно спробує купити у гірників Бернарда. Двоє українців – чемпіони світу із швидких шахів. На турнірі у Катарі тріумфували Василь Іванчук та Анна Музичук. Українка перемогла достроково, не зазнавши жодної поразки. У жіночому турнірі взяли участь 34 шахістки. Найближча переслідувачка Музичук відстала на півтора очка. Це росіянка Олександра Костенюк. А Іванчук, який попри перемогу над чемпіоном світу Карлсоном мав у пасиві дві поразки на змаганнях, набрав 11 очок, як і вище згаданий Магнус і Олександр Грищук. Проте українець став першим за додатковими показниками. Ломаченко – кращий боксер року за версією Fight News. Боксер отримав звання за блискучі виступи у двох топ-поєдинках року. Влітку у Madison Square Garden українець нокаутував Романа Мартінеса у п'ятому раунді і став чемпіоном світу у другій напівлегкій вазі. А восени у Лас-Вегасі здолав Ніколаса Уолтерса, який після восьмого раунду відмовився продовжувати бій. Окрім того, американський телеканал ESPN назвав Ломаченка переможцем номінації «Найкращий нокаут року» за удар у бою проти вище згаданого Мартінеса. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!